Упродовж майже 5 місяців жителька Вільнянська Майя Некрасова не може поховати свого онука, загиблого під час ворожого обстрілу торік 17 листопада. Тоді від нічного удару російської ракети по двоповерховому будинку загинули всі його жителі. Серед них 10-річний Назар Ужва і його батьки. 9 мешканців поховали, а тіло найменшого Назара бабусі досі не віддали. Ой, дочечка, ой, горько ж мені без тебе. До могил загиблої доньки Наталії та зятя Олександра Майя Іванівна приходить чи не щодня попросити вибачення, що не може поховати їхню дитину. Я прийшла сюди до своїх дітей. Це моя доця Наташа, а то мій зять Саша. А ніяк не можемо іще похоронити онука Назарчика. Я когось сюди вже могила. А похоронити не можемо. Не можемо добитися, де він і що, чого нам його не віддають. Я не сплю, я не їм, я на себе не похожа вже. Я не можу жити вже далі. Бабуся каже, слідчі двічі запрошували її на процедуру впізнання онука. Обидва рази вона його впізнала, але тіло хлопчика їй не видали. Він каже: "А якщо не ваш, а якщо це не ваш Назар? Ну ми тоді вже будемо розбиратися. Так а хто ще? Немає нікого. Хто там ще може бути?" Кругом стіна. Ждіть. Скільки ждать? Уже 5-й місяць. 4,5 місяці пройшло. Я жду. Я вже не можу ждати. Це невиносимо. Це не можна розказати. Приходить бабуся і сюди, на місце загибелі своїх рідних. Тут, на будівельних уламках, іграшки, цукерки, деякі побутові речі мешканців. Серед сміття Майя Іванівна знаходить фото зятя. Такий добрий хлопець. Який добрий, Боже, царство небесне, дітки. А це олівці Назара, його ранець, показує бабуся. Каже, напередодні просила онука залишитися переночувати у неї. Я йому кажу: "Онучок, оставайся ночувати з Захаром у нас. Що ти, кажу, будеш на ту Курдемановку?" Я так шутяю йому сіда, кажу: "Ой, ну що це у тебе за таке, не вулиці, не людей, Курдемановка?" Він каже: "Бабушка, я люблю свій домик. Я люблю свій домик." Ось так. Нам подзвонили і сказали, що розбитий дом вашої дочки. І чоловік зразу сюди ж приїхав. Зразу. І побачив, що дочка наша лежить під оцим деревом, під вишнею. Отак лежить. Немає руки, розпорений живот, отак увесь. Ну, одягнена, бо одягнені всі спали. Зараз же всі сплять одягнені. А дом був розрушений. Намагались допомогти Майі Іванівні і у Вільнянській міськраді. Направляли листи у різні інстанції з проханням прискорити процедуру ідентифікації хлопчика. Але безрезультатно, каже голова Наталія Мусієнко. Фрагмент тіла цієї дитини знаходиться в морзі. Видати його не можуть із-за того, що мало доказів, що це саме ця дитина. Вже проведено, напевне, якесь ДНК, якесь розслідування між батьками цією дитиною, цією найрідніші, найперші люди. Ось. Але 4,5 місяці це все залишається без руху. Чому гальмується процедура ідентифікації хлопчика? З цим питанням журналісти Суспільного направили інформаційний запит до обласної служби безпеки України. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. З проханням розібратися в ситуації звернулись і до віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук під час її візиту до Запоріжжя 2 квітня, а також до голови обласної військової адміністрації Юрія Малашка. Я візьму під особистий контроль. Більш того, я розумію, що зараз проводиться оперативно-слідчі дії, скорше за все, я розберусь з цим питанням. Вже 10 квітня речник обласної служби безпеки України Сергій Левченко повідомив Суспільному. Експертиза ДНК Назара Ужви на завершальній стадії. Оформлюються її висновки, після чого буде вирішене питання передачі останків хлопчика його рідним. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.